ми зразу, ну, тобто ми вже знаємо, ми всі в одязі і з документами. Зразу діти втягнені з документами, тому що я почула запах диму, я думала, що горить щось. Тому думаю, що пожар, щоб ми просто могли вийти вже в одязі в усьому. Слава Богу, що не було пожару. Тож була така сила удару, тобто воно мені бахнуло в спину і, ну, повиривало навіть вхідні двері оці металеві. Тобто в нас би цю дверима просто там накрило, бо сила була шалена. Тобто ця секунда вириває це все і на тебе все летить. Thank you.